Вакцина AstraZeneca таки здатна викликати тромбоз. Про це заявив представник Європейського агентства з лікарських засобів Марко Кавалері. Остаточне рішення щодо сироватки регулятору прилюднить після 9 квітня, коли завершать всебічне обговорення цього питання. За даними організації, із 17 мільйонів людей, вакцинованих AstraZeneca, у 40 утворилися тромби. Тоді на тлі новин низка європейських країн призупинила застосування препарату. Втім, нещодавно оголосили про відновлення щеплень.